За 6 місяців поточного року нашим підрозділом було опрацьовано понад 20 тисяч, майже 21 тисячу випадків 102. Ми спостерігаємо збереження тенденції збільшення випадків на спецлінії 102. Це свідчить про те, що громадяни довіряють, хочуть бачити поліцейських, хочуть відчувати реакцію і очікують на неї. За 6 місяців поточного року підрозділом було складено понад 22 тисячі адміністративних матеріалів. Наступний шостий. Значить, з них майже 20 тисяч – це у сфері безпеки дорожнього руху. Розуміємо, що один з основних векторів нашої роботи, але не єдиний – це безпека на дорогах. Отже, варто зазначити, що від початку року, за 6 місяців, майже 900, а на даний момент понад 900 випадків, наступний сьомий слайд, випадків керування на підпитку. Це, не можна сказати, що вживають більше або менше. Ми знаємо, що збільшили відповідальність за керування в нетверезому стані. Але, тим не менше, несвідомі громадяни, особисто для мене, це п'яний водій є потенційним вбивцем. Ми спостерігаємо, що майже кожного дня відбуваються дорожньо-транспортні пригоди за участю тверезих водіїв. Про що можна говорити, коли водій сідає після того, як вживав алкоголь або будь-які інші речовини. Ризик дорожньо-транспортної пригоди зростає в рази. Тобто, і хоч ДТП, в принципі, це невмисне діяння, але тим не менше ми розуміємо, що така несвідомість або байдужість громадян, вона саме спонукає до різного роду трагічних випадків.